Розпочинаємо брифінг співголови депутатської фракції «Опозиційна платформа за життя» Юрія Бойка. Будь ласка. Доброго дня всім. Шановні друзі, у нас проходить координаційна рада, і наша політична сила висловила свою позицію стосовно порядку денного, який пропонується на цьому тижні. Перш за все, ми вважаємо, що продовжується показ видовищ замість хліба, які вимагають люди. Що я маю на увазі? Ми бачимо законодавчу ініціативу про так званий закон про олігархів, який насправді не вирішує проблему відокремлення влади від грошей і є суто популістичним. Ми бачимо закон про так звані корінні народи, який, якщо він буде прийнятий, однозначно розділить громадян України на громадян першого сорту і другого сорту. Ми бачимо незрозумілу ініціативу з посадки мільярда дерев за 3 мільярди гривень, яка є суто корупційною оборудкою на кшталт того, що була предприйнята, коли розподілили ковідний фонд, і він пішов замість боротьби з епідемією на іміджеві проекти діючого президента. Було погано те, що під дахом цих видовищ у нас проходить намагання протягнути законопроекти, які вичавлюють остатки грошей з наших людей. Що я маю на увазі? Перш за все, ми бачимо закон 5600 про зміни до податкового кодексу. В цьому законі, якщо він буде прийнятий, у нас люди, які сьогодні вирощують власну продукцію на території більше, ніж пів гектара, повинні сплачувати податки з тої продукції, яку вони виростили і продали. Сьогодні діє норма 2 гектара, а буде пів гектара. І це навантаження на людей, які самі вирощують свою продукцію. Ми бачимо в цьому ж законопроєкті норму по введенню ПДВ на продаж нових квартир. Це означає, що забудовники, всі ми це розуміємо, перекладуть цю вартість на тих людей, хто планує купити квартиру, взяв кредити, і це однозначно збільшення вартості житла. Ми бачимо збільшення тарифів. Вони вже зросли в цьому році на 35%, і суспільство сьогодні готує до того, що буде подорожчання і газу, і електричної енергії. Оці ці речі проходять сьогодні і намагаються провести через парламент внаслідок позиції «Слуг народу». Всі ці речі проходять в умовах економічної кризи, і дуже тривожний сигнал сьогодні, що катастрофічно і дуже швидко зростає зовнішній борг нашої країни. А це означає, що наступне покоління буде сплачувати ці борги, це ж гроші взяти в кредит. І сьогодні при ВВП країни 150 мільярдів доларів, зовнішня заборгованість вже більше 90 мільярдів доларів. Це катастрофічна цифра, і навіть ненароджені діти вже мають на себе тягар цього боргу. І тому політична позиція нашої партії абсолютно чітка. Парламент став на популістичний шлях, який не має нічого спільного з інтересами народу України. Він повинен бути розпущений. Повинен бути обраний новий парламент і нові депутати, які будуть відповідати на виклик суспільства, на виклик подій, які будуть відчувати свою відповідальність перед людьми. І потім вже повинен бути сформований новий уряд, який буде забезпечувати економічне зростання нашої країни і забезпечувати його стабільність. Це наша позиція, ми будемо її дотримуватись, і ми не підтримуємо в парламенті закони, які погіршують умови життя людей, а будемо вимагати зміни цього парламенту. Дякую за увагу. Дякую за інформацію. Брифінг завершений.